і призводить до виникнення до збиткової діяльності підприємства та виникнення заборгованості майже з всіх вище перелічених послуг: газ, вода, електрична енергія, розподіл та інше. Це ж також стосується заробітної плати, яка за цей період мінімальна заробітна плата зростала декілька разів, і відповідно до законодавства підприємство повинно перерахувати усім своїм співробітникам, виходячи від мінімального рівня заробітної плати. Тому з метою запобігання виникнення заборгованості в цьому році підприємство вимушено було працювати на трьохдневці, на чотирьохдневці, на неповному робочому тижні. Нам підготовлена досить детальна презентація, матеріали щодо діючого тарифу, однак вони мають досить значний обсяг, і тому є пропозиція зробити виїзне засідання робочої групи «Полтава Теплоенерго». Там є всі фахівці, є матеріали. В разі, якщо виникне будь-яка потреба в додаткових матеріалах, вони там є всі під рукою, тому ми готові. Очікуємо час, дату і готові все надати.